Рік без Каті. Це був дуже, дуже важкий рік. Рік невимовного горя. Рік важкого болю. Рік скорботи. Рік самотності. Рік одинокості. Виповнився рік, як не стало Каті Гандзюк. Перестало битися серце моєї дочки, чудової людини, красивої жінки, істинного патріота України. Назавжди згасла її щира усмішка. Що ми маємо в цей день, коли минув рік смерті Каті? В цей день покарані виконавці злочину, але вони отримали терміни, як за середню крадіжку. На цей день не покарані організатори злочину. Одному з них змінення стаття обвинувачення, іншому дали втекти за кордон не без допомоги правоохоронних органів. Я хотів, щоб він підтвердив, що він на нашому боці. Я хотів, щоб він підтвердив, що напади на активістів в Україні – це система. На жаль, президент не прийшов. Я хочу сказати, що Катя віддала своє життя недаремно. Катя сьогодні стала символом. Символом боротьби за нову Україну. Символом боротьби за нове громадське демократичне суспільство. Сьогодні ми принесли сюди червону лінію. Ця лінія вперше з'явилася на трафаретах Каті восени 2018 року і символізувала факт нападу на Катю, символізувала безкарність злочинців та символізувала бездіяльність поліції. Ми встановимо цю червону лінію тут, біля офісу президента, в цей день, коли жоден із організаторів, замовників жорстокого вбивства Каті не покараний. Я дякую.